Давайте ми помолимось, церква, перед тим, як слухати Слово Боже. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути сьогодні в Твоєму домі і чути Твоє Слово. Слово, яке здатне нас змінювати зсередини, Боже. Слово, яке здатне змінити наміри наших сердець. Ми молимо і просимо, нехай Твоє Слово сьогодні звершить те, заради чого Ти його посилаєш в Твою церкву. Благослови нас сьогодні бути уважними до Твого Слова в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні буду вперше так довго на такий широкий загал проповідувати українською мовою. Так що прошу вашої підтримки. Не судіть суворо. Десь я можу збиватись, але я буду намагатись проповідувати українською. Сьогодні моя проповідь називається «Не хлібом єдиним». «Не хлібом єдиним». Знаєте, я думаю, всі, ну багато з вас знають, звідки ці слова, знають, де Ісус їх казав. І знаєте, я розмірковував, я зараз буду читати цю історію, але перед тим кілька думок. Знаєте, розмірковував над цією історією, ці слова були сказані Ісусом в контексті подій і в місті, яке якраз таки воно було б дуже доречно там попіклуватись про хліб. В тих умовах, в яких він знаходився, він був 40 днів в пості, він був в пустелі, і якраз там би про хліб і потурбуватись. Хліб там був дуже великою цінністю. Але Христос каже ці слова «не хлібом єдиним». Знаєте, мені здається, що в нашому житті теж так буває, коли в наше життя приходять якісь випробування, а Христос в іншому місці каже «неможливо не прийти з спокусом». Так каже Слово Боже, що неможливо не прийти з спокусом. Спокуси прийдуть до кожного. І знаєте, я думаю, ви зі мною погодитесь, бувають моменти в житті, коли земні матеріальні речі нічого взагалі не вирішують в нашому житті. Так вони важливі, так вони мають бути, але коли дуже тяжко, абсолютно все одно, скільки хліба, абсолютно все одно, скільки матеріальних речей, як ти забезпечений. Буває так, що, знаєте, ти зустрічаєшся в духовній війні, а в духовній війні працюють тільки духовні методи. І знаєте, я так подумав, ця думка, вона може бути така, здаватись трохи жорсткою, трохи радикальною, але на мою думку воно так і є. Іноді земний хліб, рятуючи земне життя, може відібрати у нас вічність. Дивлячись, звідки ми його приймаємо, від кого ми його приймаємо, цей земний хліб, земні матеріальні блага. І я хочу прочитати цю історію і порозмірковувати над нею. Євангелія від Матфія, 4 розділ, з 1 по 11 вірш. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів і підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол взяв його до святого місця і поставив на наріжнику храму та й каже: «Якщо ти син Божий, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках своїх піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. Відповів йому Ісус. Ще написано: «Не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже: «Усе це дам тобі, якщо, упавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Боговому своєму поклоняємося і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому.
Знаєте, для мене ця історія, вона взагалі про таке протистояння духовних і матеріальних цінностей. Для мене ця історія про протистояння земних і небесних цінностей. І знаєте, я впевнений, що християни, ну, хоча ми і живемо на землі, хоча ми і живемо тут і во плоті, але ми маємо бути трошки відірвані від світу. Християни мають бути трошки відірвані від світу, тому що спокуси у християн, коли приходять духовні спокуси, ніякі земні цінності не допоможуть тобі їх пройти. Земні спокуси духовні допоможуть пройти тільки духовні цінності. Якщо ми всередині себе будемо мати духовні цінності, це поможе нам пройти духовні спокуси. З цієї історії можна зробити дуже багато висновків, але я хочу зробити всього два сьогодні. І перше, про що я хочу сьогодні говорити, наша віра буде випробувана. І знаєте, це абсолютно не залежить від того, віримо ми в це, не віримо, хочемо ми цього, не хочемо, але прийде час, у кожного християнина буде час, і прийде час, коли твоя і моя віра, вона буде випробувана. І я прочитаю перше послання Петра, перша глава, 6-7 вірш. «З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилось для похвали, честі і при з'явленні Ісуса Христа». Знаєте, перше, що я хочу сказати, я звернув на це увагу. Петро каже, коли ви засмучені, то радійте. Ну як це можна співкласти? Коли ви засмучені, радійте. От тобі засумувалось, до прикладу. Всім підвисили зарплату на роботі. Ти йдеш такий засмучений, але радієш при цьому. Думаєш, слава Богу, всім підвисили, мені одному не підвисили. Це ж така радість для мене. От як це можливо співставити ці речі? Коли ви засмучені, радійте. І знаєте, я зрозумів для себе одну важливу річ. Засмученість – це стан душі, а радість – це стан нашого духу. Засмученою може бути душа, але наш дух здатен радіти, навіть коли душа засмучена. Душа, вона дуже схильна до якихось там при таких земленних речей. Ну, не додали щось, десь щось там не так склалося, як гадалося, і все, ти засмутився. Але дух, він радіє тому, що ти сьогодні живий. Це радість, це привід для радості. Дух, він радіє тому, що ти сьогодні можеш бути в Домі Божому. Знаєте, декілька служінь тому ми бачили відео, там, де наші військові казали, здавалось би, говорили про прості речі. Моє бажання бути в Домі Божому зі своєю дитиною. І це для мене була би найбільша радість. І це сьогодні ти в Домі Божому, і це привод для радості. Навіть якщо в тебе сьогодні є якийсь привид засмучуватись, щось не так, але більша радість бути в Домі Божому, чути Його Слово. І дух, наш дух, він здатен бути радіти, навіть коли ми трошки засмучені. Апостол Петро уводить таке поняття і каже про таке поняття «випробувана віра». Російський переклад каже «іспитана віра ваша». Що це за випробувана віра? Виходить, якщо є випробувана віра, то може бути і невипробувана віра. Знаєте, мені здається, що випробувана віра, коли ти не бачиш поряд і не відчуваєш нічого, але ти віриш і йдеш вперед. Знаєте, я думаю, що апостол Петро, як ніхто, знав про поняття випробуваної віри. Коли він вийшов з лодки, коли навколо була вода, ніякий рибацький досвід не міг допомогти йому ходити по воді. Ніякий статус
який би у нього там не був, ніяка повага від суспільства не допомогли би йому ходити по воді. Для того, щоб йти по воді і проходити якісь надскладні обставини, потрібна віра. Потрібно вірити і довіряти Богу всюди. Знаєте, я хочу сьогодні сказати, тільки випробувана віра побачить чудеса. Тільки випробувана віра побачить чудеса. Послухайте, апостол Петро каже про випробувану віру. Апостол Петро спав в ніч перед тим, як його могли би стратити. Що це? Це якась впевненість в собі? Це якась впевненість в тому, що цього з ним не станеться? Незадовго до цього стратили апостола Іакова. А Петро спав. Знаєте, я, до речі, ну це так не дуже серйозно. Доказ здорової віри – це міцний сон. Привіт повітряним тривогам, знаєте? Якщо ти віриш, чому Петро спав? Тому що він довіряв Богу. Послухайте, апостол Петро порівнює випробувану віру з золотом. Це послання, він писав з міста Вавилон. В Вавилоні точно знали ціну золоту. В Вавилоні було дуже багато золота. Але апостол Петро каже, що випробувана віра, вона цінніше золота. Тому що вона здатна на набагато більші речі. Золото здатне на якийсь короткий проміжок забезпечити твоє життя. А віра здатна довести тебе до небес. Віра буде здатна довести тебе до небес. І знаєте, апостол каже, що порівнює з золотом. Як золото, як довести справжність золота? Послухайте, золото, коли якийсь виріб чи зливок виплавляють із золота, в кінці на ньому ставлять пробу. І це підтверджує справжність цього металу. Це підтверджує справжність цього виробу. Я хочу сказати другу і важливу річ. Випробування – це проба, яка ставиться і підтверджує нашу віру. Випробування – це проба, яка ставиться, щоб підтвердити справжність нашої віри. Послухайте, дуже важливо. І це дуже важлива частина християнського життя. Так, я знаю, що такі проповіді, вони можуть бути не дуже популярні. Але випробування вони будуть, бо так каже Слово Боже. Я дивлюсь на життя апостолів, яке життя вони проживали, і я розумію, що випробування – це невід'ємна частина християнського життя. Але саме випробування підтверджує справжність нашої віри. І знаєте, от коли ми проходимо ці важкі часи в нашому житті, в якомусь там, може в здоров'ї, може в матеріальних якихось речах, може в родині, отут з'являється ще одна особистість, яка з'явилась в цій історії про Христа в пустелі. Ця особистість з'являється і починає з тобою розмову. Знаєте, він з'являється, диявол, саме тоді, коли і без нього важко. І хочеться задати йому питання, ти що сюди прийшов? І без тебе ж, ну, і без тебе все ненормально. Чого ти сюди прийшов ще? Задавати свої питання. І знаєте, він приходить і тоненьким голоском. Не все так однозначно. Не все так однозначно. Друг мій, знаєте, він приходить саме тоді, коли в тебе не все в порядку, ти не такий, може, і ревний в молитві. Саме тоді, коли твоє здоров'я, може, і похитнулось. І він приходить і задає тобі прості питання. Я не знаю, помітили ви чи ні, але в історії спокуси Христа диявол не працює і не задає питань такі, як він задавав в Едемському саду. Він не піддає сумніву Божі слова.
якщо в Едемському саду диявол питав, а правда ли сказав Бог, то тут він цитує місця зі Слова Божого. Тут він напряму цитує місця зі Слова. Знаєте, як це може виглядати в нашому житті? Він же ж не приходить, ну, ви взагалі розмірковували, як виглядав диявол? Ну, я не знаю, але я просто розмірковував. Як виглядав диявол, коли прийшов до Ісуса? Я не думаю, що він виглядав там з рогами, дишащий вогнем. Я думаю, що виглядав він впристойно, говорив дуже лагідно, говорив, послухайте, диявол російською – отець лжи. Він буде говорити дуже лагідно, дуже так ненав'язливо, але буде сіяти певні думки для того, щоб вкрасти в тебе віру. В нього немає іншої мети. Ми повинні це зрозуміти. Диявол нічого нікому не хоче дарувати. І от, до прикладу, він приходить і каже, послухай, а нащо тобі у неділю іти в церкву? Ти ж сам храм. Ти храм, дружина храм, два храма в місті. Нащо вам іти у церкву? Слухай, ну і так, такий важкий тиждень. І не так все легко. Послухай, давай, ну ти залишишся просто вдома. Просто залишишся вдома. Послухайте, але якщо всередині тебе живе слово від Бога, якщо в тебе є особисті відносини з Богом, диявол ніколи не достучиться в твоє серце. Все, що він зможе, постучати сюди. Зможе постучати і задавати питання. Але якщо всередині тебе живе слово від Бога, в нього просто не буде доступу до твого серця. Послухайте, а для того, щоб Слово Боже жило в нас, ми повинні полюбити Біблію. Ми повинні читати Біблію. Ми повинні вникати в Біблію. Послухайте, ні одна книга. Я нещодавно зіткнувся з жахливою думкою в інтернеті, що Біблія написана старим язиком і що вона втрачає свою актуальність. Є набагато цікавіші книги, є набагато практичніші вчення, як їх називають. Ну, по-перше, що я хочу сказати, я читав багато мотивуючих книг, половина з них здерти з Біблії. І люди, які хочуть здаватись дуже розумними, повидирали з контексту Біблії дуже розумні речі і думають, що вони, ну, просто Біблію ніхто не читав, і всім кажуться, що ті люди, які писали ці книги, дуже розумні. Але я хочу запитати, коли тобі тяжко, коли тобі важко, яку книгу ти відкриєш? Книгу по бізнесу? Що вона тобі дасть? Я хочу запитати, скільки добрих, гарних книг було написано 300 років тому? Ану, назвіть мені заголовки чи названня хоч однієї книги, написаної 300 років тому. Але ж на той момент вони були дуже гарні. Але ж на той момент вони були дуже розумні. Да 50 років тому, 70 років тому, якісь, а Біблія вічна. Послухайте. Якщо всередині нас Біблія – це єдине, що здатне збудувати нашу віру. Ніяка розумна книга, ніяка молитва, між прочим, по дорозі на роботу в машині, ніяке гарне прославлення, хоч це і важливо, не збудує твоєї віри. Твою і мою віру збудовує Слово від Бога. І тому ми повинні в місяць оновлення в нашій церкві, ми повинні оновитися в цих простих речах. Тільки слово від Бога допоможе тобі пройти надважкі часи. Я думаю, ви всі чули про таку людину Дерек Принц.
Це проповідник, його не стало у 2003 році, і я нещодавно перечитував його біографію, і там такий цікавий момент є. Коли він був, ну, покаявся тільки, він служив в армії, і він захворів. Він служив в Єгипті, і він захворів хворобою шкіри якоюсь, яку в тому кліматі неможливо було вилікувати. Вона була якась там дуже, він біля року провів в лікарні, і лікарі і так намагались його вилікувати. І він пише, що це був дуже потужний удар по його вірі. І він пише, що мені здавалося, що Бога в певні моменти, що Бога не існує, що я десь помилився, це може і не Бог був, з ким я там зустрівся. І він каже, що я проходив ці часи, допоки я не почав читати Слово Боже. І він пише, ну, читати так активно, він пише таку річ. Дерек прийняв Божу обіцянку здоров'я для всього тіла і вирішив приймати Біблію, як люди приймають свої ліки, тричі на день після їжі. Послухайте, людина зробила просту річ. Коли в нього почали опускатися руки, він зробив просту річ. Я буду читати Біблію, приймати її як ліки. Тричі на день. От я для себе так вирішив. Послухайте. Менше, ніж через 2 місяці його виписали з лікарні. Він був абсолютно здоровий. Ось що робить віра і ось що робить Слово Боже. Я хочу задати ще одне питання. Ви ніколи не розмірковували над таким запитанням? А звідки взагалі, якщо Дух повів Ісуса в пустиню? Звідки там взявся диявол? Що він там робив? Чого він туди поліз взагалі? Я хочу сказати дуже важливу річ. Всюди, де Бог приготував для тебе благословіння, диявол буде намагати його вкрасти в тебе. Тому якщо ти сьогодні проходиш якісь важкі часи в якійсь сфері свого життя, важкі часи в фінансах, диявол приходить, щоб в тебе вкрасти. Залишайся вірним Богу. Послухайте, у диявола він злодій, вор російської мови. В нього немає іншої цілі. Я кажу, як людина, яка мала певний там досвід негативний в своєму житті. Я коли приходив до людей, я міг бути таким лагідним. Я міг посміхатися, говорити хороші, гарні речі, правильні речі, але в думці в мене було одне – вкрасти. Послухайте, диявол – вор. В нього немає ніякої потреби щось тобі дати. Що би він тобі не пропонував, це обман. Якщо диявол, якщо Бог хоче благословити тебе гарною родиною, диявол буде приходити і сіяти думки про блуд. Якщо Бог хоче благословити тебе гарною роботою, то диявол буде приходити і говорить, це гарна робота, але треба відмовитись від служіння. Ну, в цьому немає нічого кримінального. Послухай, ти будеш приносити велику десятину в церкву, але через місяць ні тебе, ні десятини в церкві не буде. Послухайте, диявол нічого нам не подарує. Подарувати може тільки Бог. І я хочу в кінці цього пункту навести такий простий, дуже простий приклад. Знаєте, як треба слідувати за Богом. От для мене взагалі це стало просто відкриттям. Десь пару тижнів тому сиджу в машині, чекаю людину. І така сцена. Значить, з воріт будинку виходить дитина з мамою. І дитина кричить, дай мені щось, дай. Мама каже, не дам. Він, ну все, я тоді ухожу.
розвернувся і уходить. Мама каже, ну, хорошо, уходиш, ти уходиш. І розвернулась і пішла в іншу сторону. Він, розуміючи, що мама уходить, він повертається, іде за нею, реве, кричить, але все равно іде за мамою. І знаєте, я для себе зрозумів, навіть якщо Бог мені щось не дасть, навіть якщо я буду плакати, я все равно буду йти за ним. Я все одно буду йти за Богом. Тому що, знаєте, як серце мами, воно ж не кам'яне, воно все одно дасть, але трошки пізніше. Так і Бог. Бог приготував для тебе найкраще майбутнє. Послухай, залишайся вірним Богу. Вірь. Ми не повинні розмінятись на щось, окрім того, що пропонує нам Бог. І друге, про що я хочу сьогодні сказати, наші мотиви або наміри, вони будуть зважені. Євреям 4 розділ, 12-13 вірш. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів мозку і кісток, судить думки, наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт. Слово Боже каже, що воно судить думки і наміри, а значить і сам Бог. Він заглядає в наше серце. Послухайте, і дуже важлива річ. В перших двох випадках диявол спокушає Ісуса абсолютно такими, він намагається похитнути його віру. Якщо ти син Божий, якщо ти віруючий, це те, що буде намагатися зробити диявол. Але потім він намагається спокушати його абсолютно матеріальними речами. До речі, це питання, якщо ти син Божий, то потрібно слухати Бога, а не доводити щось дьяволу. Якщо ти дитина Божа, якщо ти віруючий, то тобі не треба вступати в суперечки з дияволом і йому щось доводити. Я вам всім докажу, що я можу і так. Не треба нічого Богу, доводь свою любов. Треба Богу доводити. І знаєте, диявол спокушає Христа абсолютно такими матеріальними речами, піднявши його на вершину храму, вершину гори, каже, оце весь світ, якщо ти поклонишся мені, то я подарую тобі все це. І знаєте, тут є питання, чому Ісус не спокусився на це? Звісно, можна казати, адже Він Син Божий, йому ці матеріальні речі не потрібні, вся влада і всі багатства світу, вони в його руках, це все зрозуміло. Але знаєте, про що я подумав? Христос не очікував від відносин з Богом ні влади, ні грошей, і тому для нього це не було спокусою. Дуже часто спокусою в нашому житті стає не те, що нам пропонують, а те, чого ми очікували. Послухайте, післання апостола Якова, 1 глава, 13-14 вірш. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає. Адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожен випробовується власної пожадливості, яка затягує і вловлює. Знаєте, дуже часто наміри нашого серця і стають спокусою в нашому житті. А я думав, що Бог мені має дати. І якщо Він не дасть, то я маю право скористатись іншими пропозиціями. Послухайте, дуже часто спокусою стає те, що є всередині нашого серця. Якщо для мене сьогодні, як для людини, яка колись була в залежності, спокусою не є алкоголь, то мені все одно, скільки він вартує, як він виглядає і які акційні пропозиції на нього є в магазині. Для мене це не є спокусою сьогодні. Дуже часто наше очікування
становляться для нас спокусою. Я думав, я прийду до Бога, і Бог має оте і оте, і забезпечити мене, і дати мені. А якщо Бог не дав, але десь пропонують збоку, то я буду вважати це благословенням. Але це не так. Якщо це уводить тебе від Бога, якщо тебе уводить це від церкви, якщо це протирічить Слову Божому, то це не благословіння. Послухайте, як пройти ці спокуси? Я хочу сказати дуже важливу річ. Там, де є Божа ціль, є Божа благодать. У Ісуса були цілі. Він знав, заради чого Він проходить ці спокуси. Він знав, що стоїть за цими спокусами. Він знав своє покликання. Він знав, куди Він іде. І тому Він дивився далі цих спокус. І нам дуже важливо мати Божі цілі, щоб в нашому житті в моменти спокус приходила Божа благодать і давала нам сили все це проходить. Там, де буде ціль від Нього, там неодмінна буде перемога від Нього. Там, де будуть Божі цілі, там буде і перемога від Нього. Я хочу, щоб Бог вивів мене з боргів. Для чого? Для того, щоб набрати наступних. А потім опять до Бога, знову до Бога, з претензією. Якщо ти мені не дасиш, то тоді я піду в світ, бо там пропонують щось інше. Якщо в мене є мета, ціль, якщо ти виведеш мене з боргів, то я буду служити тобі. Якщо ти виведеш мене, якщо ти даш мені родину, якщо ти даш мені дружину або чоловіка, я буду служити з ним тобі. Не просто догоджати собі, я буду служити. Знаєте, в моєму житті було так, я молився один раз дуже страшною молитвою. Певний час. Ну, мені вона здавалась дуже страшною. Коли ми з моєю дружиною були ще в відносинах, ну, не одружені, ми прийняли рішення молитися однією молитвою. Дуже страшною. Мені, я кожен раз, коли говорив, я думав, Господи, тільки не так, як я молюсь. Я молився і казав Богу, Господь, і моя дружина також, якщо ці відносини, вони від Тебе, то збудовуй їх і укріпляй. Якщо вони не від Тебе, нехай вони будуть зруйновані. І знаєте, сьогодні, після 11 років подружнього життя, я 100% можу сказати, що моя сім'я – це воля Божа в моєму житті. Послухайте, були різні моменти. І спокуси були, і складнощі були. До речі, ми дуже довго молились цією молитвою, тому що у нас там були певні обставини, і ми 4 роки ждали, поки ми зможемо одружитись. Послухайте, дуже часто земний успіх, якісь матеріальні блага, якими маніпулював диявол, не мають нічого спільного з благословенням. Це обман. Земний успіх – дуже тимчасова річ. Якщо ми розглядаємо земний успіх як лакмусову, якийсь папірець благословіння, тоді виходить, що не один з апостолів не жив в благословінні. Тому що небагато з них було багатими там, але багато було щедрими, багато було вірними. Оце благословіння. Бути щедрим, бути вірним, бути посвяченим, бути віруючим, довіряти Богу – оце благословіння, а не якісь матеріальні блага. Послухайте, я хочу сказати ще одну дуже важливу річ. Коли всередині нас живуть небесні цінності, земні спокуси не мають влади над нами. Тебе не спокусить ніяка земна пропозиція. Коли всередині тебе, і ми маємо оновлюватися в цих речах, коли всередині тебе живуть небесні цінності, ти будеш проходити
рядом з земними спокусами і знати, ти все одно йдеш в небеса. І головне не збитися з цього шляху. І головне дійти туди, а не якось обустроїти свою земне життя. Давайте ми зараз піднімемось. Я хочу прочитати ще одне місце з Писання. Десь пару тижнів тому я перечитував книгу «Об'явлення». І знаєте, до речі, вся ця книга про те, як буде там. Вона не пише, як влаштуватись тут. Книга «Об'явлень», остання книга Біблії, вона пише, як буде там. Куди ми йдемо і куди ми маємо прагнути. І я прочитав одну історію про загибель міста Вавилона. Вавилон був еталоном краси, еталоном багатства, еталоном успіху. Дуже багато людей збагатилось за рахунок Вавилона, які ввели там справи, якийсь бізнес будували. І ця історія, насправді, вона дуже відкриває і показує різність земних та небесних цінностей. Я прочитаю цю історію. Книга «Об'явлень», 18 глава, з 15 по 19 вірш спочатку прочитаю. Купці всього цього, які завдяки йому збагатилися, стануть здалека і будуть жахатися від його мук. Будуть ридати і плакати, промовляючи: «Горе, горе! О, велике місто, зодягнене вісони багряницею і кармазіни, прикрашене золотом і коштовностями, і каміннями, і перлами, бо за одну годину загинуло таке багатство. І кожен керманич, і кожний, хто пливе до місця, і моряки, і хто працює на морі здалека, зупинилися і кричали, дивлячись на дим від його пожежі, і казали: яке місто подобне до цього великого міста? І посипали порохом свої голови, і кричали, і плакали, і ридали, промовляючи: горе, горе, велике місто, в якому збагатилися його коштовностями всі, хто мав кораблі на морі, бо за одну годину воно спорожніло». Жах, який люди пережили, коли побачили загибель того, що вони так довго будували, тому, на чому вони збагачувались, те, в чому вони бачили успіх. Люди переживали жах, вони плакали. І ось наступний вірш, одразу після цієї історії, наступний вірш каже: «Радійте з цього небеса, і святі, і апостоли, і пророки, адже Бог здійснив ваш суд над ним». Послухайте, якщо щось руйнується тут на землі, то варто поглянути в небеса. Коли руйнувався Вавилон, будувався небесний Єрусалим. Якщо щось у вас руйнується тут на землі, погляньте в небеса. Там для вас будується краще. Там для вас будується краще. Давайте ми прийдемо до Бога в молитві. Я хочу помолитися з людьми, яким може зараз важко. Ви проходите якісь спокуси. Я хочу помолитися за вас, щоб ви не втратили своєї віри. Я хочу помолитися, щоб наші цінності, вони були небесними, вони не були земними. Щоб ми були відірвані від цього світу, відділені, як каже Слово Боже. Господь, я благословляю сьогодні всіх людей, які сьогодні проходять якісь важкі випробування в своєму житті. Ми молимо і просимо Тебе, Боже, про одне. Дай нам залишитися вірними Тобі і Твоєму Слову в ім'я Ісуса Христа. Нехай ці випробування, вони, Боже, поставлять клеймо, Боже, на нашій вірі, Боже, і вона буде справжньою, і вона побачить чудеса. Я благословляю всіх людей, які проходять сьогодні якісь спокуси в особистому житті або в матеріальному житті. Я благословляю всіх, у кого сьогодні щось руйнується тут на землі. Господь, я благословляю, нехай наш зір завжди буде в небеса. Благослови нас, як Твою церкву, іти за Тобою і бути Тобі вірними. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми прославимо Бога.
Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!